проблем, що стосується по статусу через військові комісаріати, стало набагато менше з виданням відповідного наказу щодо прийняття комісією обласного військового комісаріата рішення про надання статусу учасника бойових дій. Але нагадую, що після 15 червня ми отримали розпорядження, що в перелік документів, які необхідно подавати на визначення статусу учасника бойових дій, військовозобов'язаний, який вже звільнений, повинен подавати нам довідку про відсутність притягнення до кримінальної відповідальності. Що стосується взагалі чинного законодавства і постанови Кабміна, там є обмеження, що статус учасника бойових дій не надається, а в разі його надання позбавляється тим, хто скоїв важкі або особливо важкі злочини. От це один із нюансів при визначенні статусу учасника бойових дій. Що стосується по комісії Міністерства оборони, ми практично на всіх, кого відправляли, отримали вже відповіді. На жаль, поки що по 4 чоловікам ми отримали негативні відповіді, одному не визнане, відмовлене в наданні статусу учасника бойових дій, то, що по ньому порушено, занесено в реєстр, в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінального провадження. По 3 не прийнято рішення, тому що неповний комплект документів. І по 4 чоловікам, на жаль, ми зараз розбираємося, вживаємо всі відповідні заходи. Є помилки або в наказах командира військових частин, наказах начальників секторів про прибуття, убиття, або в протоколі комісії Міністерства оборони помилки в прізвищах. І суттєві, якщо ми там на несуттєві АО, там апостроф, наявність апострофа, відсутність апострофа, на це ну, не звертали уваги, то при суттєвих помилках ми не можемо відповідним чином видати посвідчення, тому що ну, це є порушення.